Якщо ви сімейний лікар, ви знаєте про епідемію ВІЛ в Україні та можливості первинки в подоланні її. Мотиваційне консультування та тестування на ВІЛ дозволяє вчасно виявити інфекцію та призначити антиретровірусну терапію, що рятує людині життя. Однак багато лікарів лякаються можливого позитивного результату тесту та не знають, що робити з розгубленим пацієнтом. Щоб уникати цього страху, необхідно мати чіткий та зрозумілий алгоритм дій. Наразі найкращим варіантом для пацієнта є укладення вашим медичним закладом договору з Національною службою здоров'я та отримання пакету по ВІЛ-інфекції. Це дозволить вам не лише встановити діагноз одразу на прийомі, але й призначити антиретровірусну терапію та додаткове обстеження пацієнта. Однак зараз поки ще дуже мало закладів в Україні доєдналося до цієї програми та забезпечують обслуговування людей за пакетом ВІЛ-інфекція. Тому вам необхідно мати альтернативний спосіб реагування на позитивний тест на ВІЛ-інфекцію. Заздалегідь ініціюйте створення чіткого алгоритму у вашому медичному закладі. Дізнайтеся контакти спеціалізованих центрів для того, щоб одразу з'єднати пацієнта з інфекціоністом. Так, ви можете просто видати пацієнту електронне скерування до інфекціоніста. Однак перед вами сидить розгублена людина, яка щойно отримала позитивний результат на ВІЛ-інфекцію. Вийшовши з вашого кабінету, вона може просто не дійти до спеціалізованого закладу. Тому дуже важливо надати їй підтримку та чітке керування її діями. Надалі ви, як сімейний лікар, будете спостерігати за цим пацієнтом у разі виникнення інших скарг та вчасно спрямовувати його на регулярні огляди у інфекціоніста. Наявність чіткого алгоритму дій є гарантією вашого спокою та здоров'я ваших пацієнтів.